Форум майбутнього Миколаєва, що відбувся вчора, став майданчиком для потужного мозкового штурму. Сотні миколаївців та десятки гостей з інших регіонів України та з-за кордону обмінювались думками щодо перспектив нашого міста і всієї країни. Розпочався форум в концерт-холі «Юність» виступами керівників Миколаєвої області, а також численних гостей. Судячи з реакції зали, на зустріч прийшли саме ті люди, які не лише розуміють потреби миколаївської громади, але й здатні змінювати місто на краще. Я насправді не готувався сьогодні до цього форуму, зараз в мене тут план пошуткувати, зроблено. Так, значить, насправді я дуже задоволений, що в Миколаїв має своє майбутнє, і це майбутнє присутнє сьогодні в цьому залі. Мені дуже приємно бачити всіх вас тут, бо насправді тут зібрався розум, ідейність і небайдужість Миколаєва. Олександр Сінкевич підкреслив, що ні міська, ані обласна влада не брали участі в організації форуму, бо були зайняті ліквідацією наслідків сніжної стихії. Готували захід волонтери, і саме миколаївських волонтерів часто згадували в цьому залі як рушійну силу у справі захисту цілісності країни, допомоги армії, як каталізатор реформаційних процесів у місті і державі. Нещодавно прочитав там результати України у Давосі. Можна їх висказати таким: дайте грошей і не заважайте нам жити далі. Це ненормально. Насправді нам потрібні не лише гроші, нам потрібні ідеї, нам потрібні технології, нам потрібен контроль. І зовнішній контроль, і внутрішній контроль. І нам потрібні ви. Бо неможливі зміни, якщо їх хоче мер, якщо їх хоче міськрада, якщо їх хоче губернатор або облрада. Зміни повинні бути бажаними людьми, які живуть у містах, у країнах. І мені дуже хотілося б, щоб всі сьогодні ми стали локомотивами змін у Миколаєві. Насправді, байдужість і бажання, щоб за вас все змінили, це атавізм Радянського Союзу, яким ніяк він не відпаде від нашого тіла. Ми всі хочемо, щоб за нас все щось, всі і все робили. Ми хочемо змінюватися. Бо насправді зміни у місті, зміни майбутнього, зміни нашої країни починаються з нас, кожного з нас. Важливий фактор успіху будь-яких починань – солідарність різних гілок влади. Я повністю підтримую Олександра Федоровича в его начинаниях, потому что у него очень светлые идеи. И те проекты и планы, которые воплощает Александр Федорович, они направлены все на развитие нашего города и нашей страны. Я хочу сказать, что действительно очень важно в стратегии развития учесть направление. Допустим, мы знаем, что судостроение сегодня в упадке, но в то же время судоремонт сегодня развивается. Значит, нам необходима оптимизация. Я уверен, что нам необходимо сегодня работать над социально-культурной сферой, потому что сегодня у нас там также большие проблемы. Серед учасників форуму чимало експертів, у тому числі міжнародного рівня, які добре розуміють природу наших проблем, знають, що не існує американського, грузинського чи українського велосипеда. Рецепти однакові для всіх. Прозорість влади, мінімальна залежність бізнесу та суспільства від держави, невідворотність покарання для злочинця, ким би він не був. І хоча форум покликаний допомогти у побудові успішного Миколаєва, реформувати, звісно, необхідно всю країну. Після місцевих виборів в Миколаєві очікування є дуже високими. Ваші партнери, такі як Міжнародний республіканський інститут, Уряд Канади, інші донори, ми вас підтримуємо, але ми очікуємо від вас конкретних дій, а не просто слів. І найближчим часом з міським головою Миколаєва ми будемо обговорювати програму запуску
спеціальної програми по боротьбі з корупцією. А також ми будемо реалізовувати програму співпраці з політичними партіями, з місцевими депутатами, з громадськими організаціями стосовно того, не лише як розвивати ідеї, а як їх реалізовувати. Єдиним шляхом до успіху власне реалізації цих ідей – це є політична воля. І ми закликаємо всіх місцевих депутатів, членів фракцій долучатися до реалізації цих реформ, незалежно від того, членами якої політичної партії вони є. І ми сподіваємося, що формування різних груп, які будуть працювати над цими ідеями по всій Україні, вони допоможуть розвивати ці ідеї і їх реалізацію. Якщо ви це організуєте, ми вас підтримуємо, інші донори вас підтримують, і ми будемо слідкувати за цим, щоб така підтримка надалі тривала. Дуже дякую. На форумі виступали з оглядами загальної ситуації або по конкретних галузях активісти громадських організацій, народні депутати. Я не сильно вірю в крупний бізнес, хоча б тому, що я бачу пропорцію малого і середнього бізнесу в Україні занизьку. Тобто, коли мене питаються, які перші галузі треба розвивати, які кластери? Кластер малого і середнього бізнесу. Тому що, якщо в Польщі він є 50%, в нас є 10%. І ще мені також подобається те, що крупний бізнес постійно каже, підтримайте нас. В той час, коли малий і середній бізнес каже, держава, відійди в сторону. Ну, благаю, відійдіть в сторону, ми самі все зробимо. Я хотіла б, щоб ми з вами проговорили сьогодні про революцію. Про четверту індустріальну революцію. Це тема, про яку говорили на Давосі. Говорили про те, що вже найближчим часом роботи будуть такі ж самі звичні, як домашні тварини. Це те саме, коли на 3D-принтерах будуть друкувати органи. І коли ми говоримо дуже часто в слово «Україні революція», воно асоціюється з революцією гідності. І мені хочеться, щоб наша гідність забезпечила нам достойне життя і щоб ми не відставали від тих технологій. Виходець з ракетно-космічної галузі, народний депутат Віктор Кривенко констатує, Україна сьогодні на тій стадії цивілізаційно-економічного розвитку, коли термін «корупція» недоречний. Точніше, на його думку, сказати, що в стосунках чиновників та бізнесу панують принципи грабунку і мародерства. На сьогодні Україна є економічною колонією, яка експортує людей, експортує сировину і імпортує продукцію з високою доданою вартістю. Ви всі чудово знаєте, як побудований світ. Він побудований на контролі доданої вартості. Раніше вона контролювалася генерал-губернатором з гарнізоном, звідкіля вивезти сировину і де її переробити. Зараз вона контролюється святістю права приватної власності. Весь світ бореться, хто буде сировинним додатком, а хто буде країною, в якій додана вартість висока. Ми стрімко деградуємо, деіндустріалізуємося і валимося до аграрної країни. І частина великих експертів сподівають, так це ж наше майбутнє. Ми повинні бути аграрною країною. Все правильно, повинні бути. Але цього недостатньо. Уряд, як батьки в сім'ї, так само міська влада в місті, бо закони однакові. Макро і мікрокосм, що зверху, те і знизу. Закони завжди однакові. Повинні дбати про те, де можна нормально заробити гроші. Як дати достойне життя. Ішлося і про здатність Миколаєва приймати гостей, в першу чергу туристів. Ми бачимо дуже недооцінене місто. Знаєте, я сьогодні вранці приїхав, запитав, де можна поїсти о 7 годині ранку, і виявилося, що в місті є всього лише два цілодобових кафе, але одне з них вже закрилося, а інше ще не відкрилося. І це не жарт. А поснідав я в кафе, яке не є цілодобовим, але просто воно працює 24 години на добу. І це є один з елементів. Ви знаєте, що розклад міжміських потягів прийшов з часів Сталіна, коли була вся залізниця була повністю побудована під одну єдину потребу. Під потребу забезпечити своєчасне перевезення продукції металургійних підприємств. Люди якось переживуть. Вони можуть пристосуватися, на відміну від металургійної продукції. А з особливим інтересом всі чекали людину, котру можна назвати символом реформ. Все время пытаюсь там доказывать, рассказывать. І всі раз говорять, коли ж ти з ділом займешся? Так, зачало, к сожалению, було слово. В Україні слишком много слов і слишком мало діла. І люди устали. Поэтому мы завтра начинаем строительство электронного таможенного терминала. У нас каждый контейнер будет проходить за 15 минут. У нас максимум будет досматриваться
5-7% контейнеров. У нас будет углублен досмотр максимум за один час и всегда за счет таможни. Чтобы у таможенников не было соблазна досматривать. Михаил Саакашвили говорил долго и начебто простые речи, але находил цілковите розуміння зали. Ось, наприклад, про основні, на його думку, критерії відбору держслужбовців. Патріотизм, друге – це чесність, і третє – це обучаємость. Я не вірю професіоналів наших таможень. Я не вірю професіоналістів старих прокурорів. Я не вірю професіоналістів старих там метрологів. Професіоналістів старых там каких-то проверяющих, там ОБХСшников и каких-то, которых... Не верю я в это. Эти органы надо упражнять. Одеський гість грузинського походження спростував доволі поширену думку про те, що маленьку країну легше реформувати, ніж велику. Маленькая страна, где все всех знают. Мы уволим 100 тысяч человек, там, в Грузии меньше 5 миллионов, ну, чиновники же в основном в Тбилиси, в центре, а и поскольку я тоже в центре вырос, но я очень многих этих знал. Я у них был последний изменник, ублюдок, таким и остался. И эти 100 тысяч человек, которых мы уволили в центре, время от времени, когда были антиправительственные митинги, все одевались в свои норковые шубы, надевали свои бриллианты, насадились на свои машины и ездили на митинги. Украина большая, великая страна. Тут можно один день всех уволить, ни больше никогда не встретиться. Підсумком пленарної частини форуму став позитивний заряд, інформаційний та емоційний. Захвату від події не приховували навіть навчені життям теоретики і практики підприємництва. Ми дуже багато говоримо про те, що треба щось міняти, да? Тому що нам надоїла стара система. І нові ідеї, вони рождаються якраз на таких мероприятиях. Ми всі тут, скажімо, сьогодні на зустрічі, на цьому такому поважному форумі, я вважаю, що це найактивніші люди нашого регіону. Це ті, хто бажають змін. І це ми сьогодні показали, зал переповнений, ви бачили реакцію на всіх виступаючих, які були. Ми всі ті, хто підтримують, хто бажають змін. Я не сумніваюся, що от ті люди, які прийшли в сьогоднішній зал, вони отримали не те, щоб, як раніше говорили, глоток свободи, вони отримали определену надію на технологічність дальніших дій і розуміння того, що можна чекати, и что нужно делать. На самом деле очень хороший форум, и таких форумов нам необходимо проводить больше, и во всех городах Николаевской области. Должен сказать, что этот форум был чуть ли не единственным, точнее единственным, на котором присутствовало два губернатора, и должен сказать, чуть ли не единственным, который присутствовал губернатор области, в которой он проходит. Потому что в основном губернатор не уделяет особого внимания городу, который является, ну, как бы основополагающим. Но уверен, что вместе мы приложим усилия, и все те вещи, которые есть у нашего города, все те преимущества будут заложены в стратегию и станут, ну, скажем, толчковыми такими силами, которые вытолкнут Николаев с того дна, на который он спускался уже десятилетия. Подія, принаймні для Миколаєва, унікальна. Думок і пропозицій було висловлено чимало. Тому ми будемо повертатися до сказаного під час форуму у наступних випусках «Ділового вісника».